Отже, у даному відео ми поговоримо про процес моделювання в нашому холсті. У оглядачі зліворуч ми маємо змогу бачити теку, яка має назву «Іменовані вигляди». Отже, ми бачимо, що вигляди top-front-right-home, і натискаючи на ці елементи відповідним чином, ви маєте змогу встановлювати позицію у видовому вікні. Також, якщо ви натиснете трикутник ліворуч від відповідної теки, наприклад, теки, яка містить тіла, ви відкриєте перелік цих тіл. Перед кожним з них є індикатор видимості того чи іншого тіла. Якщо натиснути на цей індикатор, відповідним чином тіло буде вимикнуто із вигляду. Або навпаки, якщо індикатор було вимкнуто, його можливо вимкнути. Отже, таким чином йдеться робота із оглядачем. Також можливо користуватись видовим кубом для того, щоб перемикатись між іменованими виглядами. Можливо користувати грань або вугол для того, щоб перемикатись за цими виглядами. За потреби, якщо необхідно встановити вид за умовченням ізометричний, натискаємо на значок Home. І ми повертаємось у начальне положення. Якщо натиснути на трикутник, ви маєте змогу перемикати вигляд у видовому вікні з ортографічного на вид перспективи, наприклад. Також є можливість встановити в якості домашнього вигляду той вигляд, який ви налаштуєте власноруч. Для керування виглядом можливо використовувати ніжну панель навігації. Отже, якщо вам необхідна команда оберту, ми маємо можливість скористатись однією з цих команд, тобто FreeOrbit або команда ConstrainOrbit. Також ми маємо змогу використовувати пан для панорамування, тобто зміщення праворуч-ліворуч догори донизу. Якщо ми не бачимо декількох елементів, можливо натиснути на кнопку Locate. І відповідним чином елемент буде відцентровано в екрані. Якщо нам необхідно вписати у вікно усі елементи, ми маємо змогу натиснути на кнопку Fit або гаряча клавіша F6 для того, щоб користуватись з клавіатури. Є можливість використовувати зум для того, щоб за допомогою рамки виділити необхідний елемент та, можливо, повернутись до загального вигляду, натиснувши F6. Можливо, використовувати інструмент зум, переміщуючи донизу чи доверху мишку на коврики, можливо використовувати дещо інші елементи. Наприклад, ми маємо змогу користуватись прикрутчиком мишки, затиснувши його для того, щоб активувати інструмент панорамування. Нагадаю, щоб побачити можливості навігації, ви маєте змогу активувати Quick Setup. Та ви бачите ось тут на панелі швидких налаштувань панорамування, зажатий показчик прокрутчик мишки, масштабування, якщо ви користуєтесь прокрутчиком, та арбітр, тобто оберт навколо ваших об'єктів, зажата клавіша Shift та зажата прокрутка миші. Отже, ми розглянули можливості по навігації. Далі ми подивимось,
яким чином можливо встановлювати в'юпорти. Тобто за умовченням стоїть Single Viewport, тобто єдине видове вікно. Якщо ви перемикнетесь на Multiple View, декілька виглядів, ви побачите, що у нас є 4 видових вікна, кожному з котрих встановлено свій плоский вигляд. Тобто фронтальний вигляд, вигляд згори та вигляд з right, правої частини, та вікно перспективи, так би мовити. Якщо необхідно перемикнутися у зворотній режим Single View, нам потрібно активувати із випадаючого переліку Single Views. Ось таким чином. Далі. У нас є можливість використовувати панель налаштувань мережі, тобто відображення її взагалі у видовому екрані та відображення та можливість користуватись прив'язкою до мережі. Також у нас є можливість використовувати декілька варіантів вигляду візуального стилю. За умовченням стоїть візуальний стиль тверде тіло і Visible Edges Only, тобто тільки видимі ребра відображаються. Можливо використовувати відображення з скритими ребрами. Можливо використовувати Shaded Mode без прокреслення відповідних ребер, та ми маємо змогу використовувати різноманітні режими каркасного вигляду. Я поверну до начального стану ось таким чином. Також ми маємо змогу включати та виключати різні види оточення. За умовченням фотобос стоїть, можливо, Green Room, Dark Sky та інші елементи оточення. Я поверну до начального стану теж. Також є можливість додавати ефекти оточення, додаткових тіней від об'єктів, відображення від підлоги та інше. У пункті Object Visibility, тобто ті об'єкти, які відображаються на екрані, за умовченням встановлені усі пропорції, тобто всі об'єкти відображаються. Якщо ваша сцена перегружена елементами, можливо вимикати деякі із елементів для того, щоб поліпшити працю із системою. Перемикання з ортографічного режиму до режиму перспективи можливо не тільки завдяки видовому кубу, а також завдяки вкладці відображення камери. Там є 3 варіанти. Перемикання до фуллскрін режиму Ctrl Shift F або натискання на відповідний елемент. Отже, ми розглянули усі, майже усі можливості навігаційної панелі. Далі ми трохи розглянемо Markup меню, тобто контекстне меню, завдяки котрому при натисканні правої кнопки мишки ми, по-перше, маємо змогу повторювати команду, яка була попередня. Також ви за допомогою цього меню маєте доступ до інструментів навігаційної панелі. Також ви маєте змогу обирати типи робочих просторів, перемикатись. Тобто перший перемикач – це перша кнопка на стрічці. Або ви маєте змогу використовувати ось перемикачі на інші простори. Також ми бачимо дві найбільш поширених команди в 3D для використання. Це команда видавлювання та команда зроблення скруглень.
Також з нижньої частини ви бачите скетч, тобто це команди праці з ескізами. По-перше, це найбільш поширені команди створення геометричних об'єктів, такі як лінії, дуги, окружності та проєктування. Якщо нам потрібно повернутися до загального меню, натискаємо кнопку «Догори». Далі ми бачимо команди копіювання, створення отвірів, Undo, Redo, Delete та Press Pull, команда видавлювання та таке інше. Отже, це основні функції, які за умовченням у нас розташовані в Markup меню або у контекстному меню. Отже, далі ми трохи детально розглянемо можливості таймлайну, временної шкали часу, яка розташована в нижній частині. Під час створення об'єктів, наприклад, ми створюємо ескіз, на ескізі ми створюємо якийсь елемент. Ви бачите, на шкалі часу було створен ескіз номер 6. Далі ми використовуємо, наприклад, команду видавлювання для створення тривимірного об'єкта. Була створена наступна операція видавлювання, операція номер 5. Отже, ми бачимо, що шкала часу містить саме кроки створення вашого об'єкту, послідовні кроки. Також ми маємо змогу зміщуватись на крок назад для того, щоб відкатитись. Можливо використовувати ось ці перемикачі для того, щоб переміщуватись за шкалою часу. Ці кропки містять, як ви вже побачили, операції створення. І ці операції можливо змінити, тобто налаштувати. Тобто у нас є скетч, на базі якого було втілено це тривимірне тіло. І ми маємо змогу правою кнопкою обрати редагування скетчу та, наприклад, надати інші розміри або навіть надати іншу форму нашому об'єкту. Після того, як ми вийдемо, ми побачимо, що тіло змінило свою форму, але по процесу видавлювання налаштування не змінилися. Отже, ті налаштування, тобто товщина у 3 см, вона сталася саме такою, якою вона була і до того. Отже, ви бачите, що крім ось цих операцій, з правої частини є gears, тобто зубчасте колесо, яке містить команди схоплення Do not capture history, design history, тобто не слідкувати за процесом створення у временному шкалі. Якщо ви натиснете цю кнопку, буде втрачен весь процес створення деталі і неможливо буде ці операції редагувати. Коли ви імпортуєте із 3D Max чи із інтернету завантажені тривимірні моделі у Fusion у форматі STL або у іншому форматі, який підтримує Fusion, за умовченням буде додано об'єкт, який не підтримує слідкування за процесом створення. І вам необхідно буде активувати для кожного імпортованого деталі власноруч цю опцію, якщо ви бажаєте потім мати можливості редагувати вашу деталь методами Fusion. Ну, а вже ж потрібно буде цю деталь преобразувати до твердотілого об'єкту. А отже, це другі кроки праці з інтерфейсом Fusion. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.